12 година в Україні. На інтері час новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Від початку цієї доби на Донбасі поранено одного українського військового. П'ятеро бійців зазнали поранень напередодні. Минулої доби російські найманці майже 60 разів відкривали вогонь. По Мар'їнці били з мінометів, по Широкиному – з танка, по Водяному та Майорську – з БМП. А в Красногорівці обстріляли житлові квартали. На підступах до Красногорівки з мінометів різних калібрів, озброєння танку та бойових машин піхоти, зенітної установки і піхотного озброєння. Під час цього обстрілу декілька ворожих мін влучили у житловий квартал неподалік міської лікарні. На щастя, ніхто не постраждав. Втім, декілька навколишніх будинків були пошкоджені. По всій лінії розмежування на Донецькому напрямку окупанти б'ють із мінометів, ствольної та реактивної артилерії. До традиційних гарячих точок додалися місця, де зазвичай порівняно тихо – Троїцьке та Невельське. В Авдіївці знову під прицілом противника цивільні об'єкти. Руслан Сміщук про ситуацію докладніше. Позиції на так званій Бутівці, вентиляційному стволі шахти між Авдіївкою та Донецьком. Це одна з найгарячіших точок зони АТО. Бойовики тут застосовують тільки важке озброєння. Противник нас обстрілював з градів, партизан переносний. Працював танк з аеропорта і міномети 120 і 82. Все, що заборонено, вони зараз його застосовують проти нас. У цьому переконуємося і ми. Під час запису інтерв'ю раптово починається обстріл. То, що бачимо, стараємося збивати. Невдовзі прогриміло ще кілька вибухів. По звуку, судячи з ПТУРа, теж доволі серйозна зброя. Противотанкова, яка знищує. Це привично. Далі вибухи тільки дужчають. Це вже б'ють гради з установки «Партизан». Вона стріляє одиничними ракетами. Треба ховатися. Загалом прилетіло 5 ракет. Жодної шкоди нашим військовим вони не завдали. Проте від такої хаотичної стрільби потерпають мирні жителі. Авдіївка під вогнем ворожих градів. Напередодні кілька ракет вибухнули просто біля будинків. На щастя, ніхто не постраждав. Три дома напроти повискакали стекла, забори. Хорошо, що нікого не було. Понял. Як раз 8 часов дали світ, всі позаскакали в хату і почали там, хто телевізор, хто що. Раніше кілька ракет зруйнували 4 будинки. Одного місцевого жителя тяжко поранено. Зараз за його життя борються лікарі. І хоча із цих вулиць багато хто повтікав від війни, чимало людей так і залишилися. Фактично на лінії фронту. Куди я поїду? Я тут родилась. Син працює на заводі. Руслан Сміщук, Даніель Косаковський, Євген Малярчук та Діана Клочко. Новини телеканал «Інтер». На сьогоднішній день арештовано 7 податківців часів президентства Януковича. Щодо решти затриманих колишніх працівників ДПС рішення ще прийматимуть. Про це повідомив міністр внутрішніх справ у парламенті. Про найцікавіше із сьогоднішньої години запитань до уряду дізнаємося від Ганни Камінєвої. Вона знаходиться у Верховній Раді. Зараз з нами на зв'язку. Ганно, добрий день. Вам слово. Вітаю. Результати масштабної спецоперації з затримання 23 податківців дійсно було одним із перших запитань до міністрів. Депутати заявляють, незадоволені рішенням судів, які відпускають цих затриманих під невелику заставу або під особисте зобов'язання. Міністр внутрішніх справ, в свою чергу, запевнив, що такі рішення будуть оскаржувати. Вже розглянути практично всі міри запобіжного заходу до затриманих посадовців фіскальної служби колишніх. І ми маємо зараз не також і мало. Ми маємо біля 350 мільйонів застави. І 7 чоловік зараз заарештовані. А декілька людей, на яких рішенням суду йде особисте зобов'язання та незначні застави, то ми приймаємо рішення разом з прокуратурою і будемо подавати апеляцію.
Обговорили депутати з міністрами і результати децентралізації. За словами прем'єра, бюджети міст завдяки цьому зросли в 2, а то й 3 рази. Але є і проблеми зі створенням об'єднаних громад, зокрема і в Київській області. Тому прем'єр доручив профільному міністру обговорити цю ситуацію і можливість вирішення цих проблем з керівництвом регіону. А ось міністр юстиції звернувся до парламентарів, аби ті не зволікали з прийняттям другого пакету децентралізаційних законів. Підтримайте даний законопроект, щоб вже з осені наші місцеві громади, наші сільські і міські голови надавали якісні послуги при народженні, при реєстрації шлюбу кожному українцю, який проживає в цій громаді. Це наша спільна з вами мета, яка фактично завершує систему децентралізації сервісів в цій країні. Цікавила депутатів і ситуація з українською економікою, зокрема, плани уряду по підтримці пріоритетних галузей. Економіка дає позитивні сигнали зростання. Минулий рік це 2,3%, 2,4% по першому кварталу 2017 року. Це добрі сигнали, які потрібно підсилювати. В тому числі і певні речі потрібно змінювати в законодавстві. Наприклад, вирішити питання, вирішити долю, наприклад, державних компаній, які неефективно використовуються, і 70% з яких є абсолютно збитковими. Ми сьогодні працюємо над тим, щоб в різних сферах розробити різні програми підтримки, в тому числі в авіабудуванні. Також додам, що зі своєю заявою виступив і спікер парламенту Андрій Парубій, повідомив, що підписав закони про введення мовних квот на телебаченні і про заборону георгіївської стрічки. Тепер справа за президентом. А ось вже традиційно в п'ятницю після години запитань до уряду депутатів у сесійній залі поменшало. Під куполом залишилося близько 20 парламентарів, тому розглядати законопроекти вони були не в силі, не в змозі, тому приступили до зачитування депутатських запитів. А зараз в Раді перерва. Студія. Ганно, дякую вам. Це Ганна Камінєва, наша кореспондентка. Вона зараз знаходиться у парламенті. Ідемо далі. Сенат Нідерландів 30 травня підтримує угоду про асоціацію України з ЄС. Такий прогноз прем'єр-міністра країни Марка Рютте. Політик вважає, дебати з українського питання, які відбулися у парламенті у вівторок, були вдалими. Тому і переконаний, що Сенат ухвалить угоду про асоціацію. Нагадаю, після цього документ ще має ратифікувати уряд Нідерландів. Наймасштабніше за останні 10 років командно-штабні навчання провели в Запорізькій області. Протягом 3 днів навички і злагодженість дій у надзвичайних умовах відпрацювала ціла низка служб. Як усе було, бачили наші кореспонденти. На залізничній станції «Запоріжжя-2» теракт. Диверсійна група в самому центрі міста підпалила кілька цистерн з десятками тонн нафти. Залізничники відчіпляють від складу пошкоджений вагон. Далі до справи беруться рятувальники. Майже півсотні людей. Передусім намагаються охолодити охоплені полум'ям цистерни. Уже потім пошкоджену цистерну заливають піною та накладають спеціальний бандаж. Надзвичайну ситуацію ліквідували менш ніж за півгодини. Утім, кажуть рятувальники, під час таких навчань нормативів не буває. Тому що пожежа – це непрогнозований, неконтрольований процес, і умови можуть бути дуже різні. Нормативи можна відводити в тому випадку, коли є певні умови, тоді можна виконувати якісь нормативи. Злагодженою роботою залізничників і рятувальників у штабі територіальної оборони задоволені. Під час ліквідації загиблих та пошкоджених осіб не було. Тобто ми задачі свою справу вчасно. А це вже захоплення злочинців. Щоправда, інших. За сценарієм ще одна диверсійно-розвідувальна група пробралася в регіон. Їхня мета – теракт у військовій частині. Після відмови бандитів здатися, спецпідрозділ СБУ йде на штурм. На теперішній час це питання дуже актуальне, тому що за 200 кілометрів від нас відбуваються бойові дії. Саме такі тренування вдосконалюють опит, досвід. Нет предела совершенства, конечно, ошибки бывают. Работа над ошибками проводится систематически. Командно-штабні навчання в Запорізькій області тривали 3 дні. Тут відпрацьовували не лише оперативні дії, а й злагодженість та взаємодію силовиків із цивільними службами. За масштабом, таких навчань тут не проводили від 2006 року. Олег Решетняк, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запорізька область.
Торгівця зброєю із зони АТО затримали на Буковині. Житель Вижницького району, секретар громадської організації «Антикорупційний рух» продавав зброю, боєприпаси та вибухівку, які йому переправляли з Донбасу. Поліцейські спіймали злочинця на гарячому під час спроби збути чергову партію. Дана особа раніше судима по статті 115 Кримінального кодексу України, це замах на вбивство, де відбуло покарання в місцях позбавлення волі на термін до 8 років. Перевіряється причетність інших осіб до вчинення даного кримінального правопорушення, а також канал надходження даної зброї та боєприпасів. Понад 300 кіло бурштину вилучили правоохоронці на Волині. Обробляли сонячне каміння у підпільному цеху, а потім вивозили за кордон. Під час обшуку в Луцьку, де були склад і цех, поліцейські знайшли каміння та 14 станків для його обробки. У Миколаєві слухали справу Миколи Романчука, колишнього заступника губернатора, якого звинувачують в отриманні хабаря. Вивчали відеозаписи переговорів між чиновниками і підприємцем, з якого вимагали 90 тисяч доларів. За чиновниками правоохоронці стежили не один місяць. На зустрічі з ними директор компанії прийшов із прихованою відеокамерою на одязі. На відео чиновники віддають команди підлеглим оперативно вирішити питання з оформленням усіх дозволів на розроблення вапнякового кар'єра. За таку послугу представники влади зажадали хабаря у 90 тисяч під час обшуків. У будинку Романчука правоохоронці вивели цілу галерею підземних ходів. В одному з тунелів у сейфі знайшли сотні тисяч доларів готівкою, антикваріат і зброю. У селі Матвіївка на Черкащині фельдшерка змушена лікувати пацієнтів майже наосліп. Ще два роки тому в єдиному медпункті через зламаний лічильник відімкнули електрику. До того ж, як з'ясували наші кореспонденти, між фельдшером та сільським головою точиться суперечка за саму будівлю пункту. Ну а заручниками ситуації, як зазвичай, стали місцеві жителі. Тему продовжить Станіслав Кухарчук. Наталя з дворічним синочком у місцевому ФАПі бувають чи не щодня. Фельдшер Валентина Іванівна – єдиний медик. На все село до найближчої лікарні – 8 кілометрів. Пацієнти намагаються приходити сюди із самого ранку. Адже у фельдшерському пункті вже два роки, як немає освітлення. Температура у дітей взагалі звичайно підскакує іменно під вечір і ночі. Світла немає і приходиться, тітя Валя нас прямо вдома у себе приймає, та що робити. Електропостачання у ФАПі відімкнули начебто через несправний лічильник. За два роки його так ніхто і не намагався полагодити. Сам медзаклад підпорядковується районній лікарні, а от приміщення належить Дмитрівській сільській раді. Фельдшер запевняє, і там чиновники відмовчуються. Нічого не зробили ніхто. Хоч ми і звертались неодноразово і в райдержадміністрацію, і в районну раду, і колективні листи писали, щоб нам вирішили питання. Щоправда, у сільській раді пропонували переїхати в нове приміщення. У місцевому клубі під ФАП навіть виділили цілий кабінет, щоправда, з комунальних благ там тільки світло. От, будь ласка, може не всі лампочки є, але вони всі може і не нужні. Але немає ані опалення, ані води. І хоча туди вже навіть частину медобладнання перевезли, та в Матвіївці вже ширяться чутки, що стару будівлю сільрада збирається продати. Останнім часом нерухомість тут облюбували піддачі містяни. Село стоїть на мальовничому березі Дніпра. Та сільський голова запевняє, продавати приміщення поки що ніхто не збирається. Але натякає, що сама фельдшер не проти його викупити. Каже, що відповідна заява від Валентини Гриненко в сільраді є. А відсутність води та опалення в новому медкабінеті не така вже й проблема. Так принесе відро води, нічого страшного. У магазині, коло магазина я навпротив, є в людей вода. У фельдшерки ж своя правда. Мовляв, старе приміщення вона і справді хоче викупити. А переїзд ФАПу в новий кабінет саботує сільський голова. Поки ж вони з'ясовують, хто має рацію, пацієнти фельдшерського пункту і далі лікуються в напівтемряві. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер. Черкаська область. У Черкасах багатодітна родина бореться за життя своєї матері. У 30-річної Ірини Танасієнко лікарі виявили мікроаденому гіпофізу – це пухлина у головному мозку. Узимку ми вже допомагали збирати гроші на операцію для її доньки Діани. Тепер родина змушена покрихта збирати кошти на лікування самої Ірини.
Вихід на вулицю для семирічної Діанки – справжня подія. Через своє страшне захворювання – високорослість. Маленька призерка змагань із гімнастики більше року змушена була сидіти вдома. Хвороба дала ускладнення на очі. Цієї зими завдяки нашому сюжету вдалося зібрати для дівчинки необхідну суму на операцію. Після неї Діана почувається значно краще. Хоча каже, що страшенно її боялася. Я не хотіла йти на операцію, бо там дуже було болно, мені усюди стикали іголку, то я засинала і не боялася. Традіти, що зарано, каже мама Діани. У донечки все ще попереду, її хвороба не лікується. Головне завдання батьків – не допустити прогресування недуги. Щодня малеча змушена приймати дороговартісні препарати. Високорослість. Це захворювання, якби у дитини, воно росте до определеного віку нормальною дитиною. А потім, як у дорослої, воно зупиняється ріст кісток, вони навпаки починають рости. Збільшення в два рази. Це печінка, це почки, в неї немає фільтрації почок. Та схоже, що біда в родину Танасієнків прийшла не сама. Нещодавно в мами трьох дітей лікарі теж виявили тяжкий недуг – мікропухлину в головному мозку. Ірина вже пройшла всі обстеження в черкаській нейрохірургії. Результати невтішні. Аденоми гіпофіза, опять же, вони ростуть не в якомусь одному напрямку, вони можуть рости в різні, скажімо так, сторони. Враховуючи патологію, яка в неї була виявлена, да, аденома гіпофіза, пацієнтка була направлена для подальшого лікування в місто Київ, в інститут нейрохірургії. Ірина гортає стоси виписок та направлень. Аденома гіпофізу вже дала ускладнення по всьому тілу. У неї з'явилися проблеми із зором, нирками, печінкою та опорно-руховим апаратом. Єдиний вихід для неї – це операція з видалення аденоми. Мені сказали, що є можливість, якщо привезли апарат до Києву, питати у них, чи вони возьмуться. Тому що лічені немає, тільки состояння ухудшається, все погано-погано. Дуже великі головні болі, я дуже мучуюся. У кращому випадку операція з видалення аденоми обійдеться в 100 тисяч гривень. Для сім'ї Танасієнко це непідйомна сума. Єдиним годувальником у родині був батько, та нещодавно він потрапив під скорочення. І брати гроші сім'ї просто ніде. Діана Клочко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Якщо ви маєте змогу допомогти багатодітній родині, долучайтеся до збору коштів. Реквізити ви зараз бачите на екранах або можете їх знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не залишайтеся байдужими. Далі повідомлення з-за кордону. Саміт лідерів країн Великої Сімки стартує сьогодні в Італії. Військовий аеропорт НАТО Сігонелла усю ніч приймав борти номер один. Загалом в Італії чекають на 20 іноземних делегацій. Лідери країн обговорять боротьбу з тероризмом, становище у Сирії та Лівії, ядерну загрозу з боку КНДР та ситуацію на сході України. Саміт відбудеться у місті Таурміна. За нечуваних заходів безпеки до містечка з населенням 11 тисяч людей стягнули 7 тисяч силових. Поліція Манчестера затримала 10-го підозрюваного у справі теракту на стадіоні. Нині під арештом вже 8 інших – чоловіка та жінку – після перевірки відпустили без висунення обвинувачень. Раніше силовики евакуювали житловий район в місті Віган. Там у помешканні спільника-терориста, смертника Салмана Абеді, знайшли боєприпаси, зокрема вибухівку. Людей попросили переночувати в родичів чи в готелях в інших районах Вігана, поки антитерористичний рейд не завершиться. Нагадаю, внаслідок вибуху на стадіоні у Манчестері у понеділок загинули 22 людини. 13 вояків Збройних сил Філіппін загинули у збройних сутичках з бойовиками ІДІЛ. Щоб звільнити від терористів міста на півдні країни, військові застосували важку бронетехніку, артилерію та гелікоптери. Приміром, місто Мараві утримують 500 ісламістів. Вони захопили одразу кілька населених пунктів на південних островах. Чинну владу та керівників поліції стратили, випустили на свободу в'язнів із тюрем. 3 дні тому президент Родріго Дутерте запровадив військовий стан у південній провінції Мінданао. На Філіппінах триває масштабна евакуація населення. Люди тікають на північ. В екс-прем'єра Греції Лукаса Пападімуса численні поранення, проте загрози життю немає. Також незначні пошкодження у водія політика. Напередодні в автомобілі Пападімуса спрацював вибуховий пристрій, захований у конверт.
рвонуло на вулиці в Афінах, коли екс-прем'єр Греції відкрив папку з документами. Пападімос очолював уряд Греції у 2011-2012 роках. Понад 1000 жителів Північної Кароліни у Сполучених Штатах залишилися без світла. Штатом прокотився руйнівний торнадо. Потужний вихор обірвав лінії електропередач. Буревій зачепив школи, бізнес-центри, приватні будинки. Деякі будівлі зруйновані вщент, у деяких зірвало дахи. Синоптики попереджали про негоду, яка охопить майже всю територію штату. Дональда Трампа знову цькують журналісти за поведінку на саміті НАТО в Брюсселі. Під час екскурсії новою штаб-квартирою Альянсу Трамп грубо відштовхнув прем'єр-міністра Чорногорії Душку Марковича. У Білому домі заступилися за президента, сказали, мовляв, за регламентом Трамп мав іти поруч із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Сам прем'єр Чорногорії сказав на цей жест, не звернув уваги, побачив відео зранку у соціальних мережах. Інший курйозний епізод трапився з Трампом під час прийому короля Бельгії Філіпа. Броньоване авто президента не пройшло скрізь вузькі ворота палацу, тому Трампу та його дружині Меланії довелося йти пішки. Компанія Disney підготувала справжній подарунок фанатам фільму «Аватар». У Сполучених Штатах відкрили парк розваг, схожий на казкову планету Пандору. Чим дивуватимуть відвідувачів, знає Людмила Панасюк. Стародавній ліс, провічні дерева, священна ріка. Ні, це не кадри з фільму «Аватар». Це реальний світ, який можна побачити на власні очі. У місті Орландо, США, відкрили новий тематичний парк розваг від Діснея – «Пандора. Світ «Аватар». Від самих воріт відвідувачі ніби переносяться на одноіменну планету з екранів. Пандора відкриває неймовірний, дивовижний світ, який Джеймс Кемерон створив на екрані і перетворює його на справжній фізичний простір. Для нас не головне, щоб відвідувачі повірили, що він справжній. Ми маємо стандарт. Любимо, коли люди говорять щось на кшталт «Як вони це зробили? Як таке можливо?» Ось це чудовий показник. На відкриття парку завітали творці та актори фільму. Вони першими й випробували атракціони. Тут можна пропливти священною рікою, а в кінці вас привітає шаман. А ще політати в горах на драконі. Щоправда, віртуально. Я була щаслива до нестями, йшла і ледь не плакала. Це так нереально і емоційно. Я не могла повірити, що я справді тут. Я просто в захваті. Щоб пояснити, що для мене означає бути тут, скажу так. Я ніколи не мав нагоди побачити цей фільм уперше, бо я бачив кожну його частинку окремо тисячі разів. Я не мав змоги отримати такої насолоди, яку отримує глядач. Потрапивши сюди, я побачив усе це вперше, цілісно. Це було просто неймовірно. Окрім атракціонів, творці детально продумали архітектуру та флору парку. У ньому навіть точнісінько, як у фільмі, літають гори та вночі світяться квіти. Потрапити до чарівного світу відвідувачі зможуть уже від завтра. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер. Києву виповнюється ще один рік. Святкування у столиці почнуться завтра, триватимуть 4 дні. По всіх районах міста заплановано близько 150 заходів. Вже традиційно кияни вийдуть на забіг під каштанами, а на Софійській площі щодня будуть професійні танці та народні флешмоби. У суботу містом пройде святкова хода за участі симфонічних оркестрів, театральних, танцювальних та циркових колективів, а також усіх охочих. Ми будемо йти з парку Шевченка і до Софійської площі, а потім виконувати гімн Києва. Як тебе не любити, Київ вміє. Разом з усіма киянами можуть вдягти українську вишиванку, прийти. Хто вміє танцювати, може вдягти свої найкращі костюми та вальсувати або танцювати навіть ідучи з нами в ході. І це всі повідомлення наразі. Наступний випуск буде в ефірі о 17:40. Тоді побачимось. На все добре.